ранку, 7.30. Ми розпочинаємо інформаційний випуск четверга, 10 травня. В студії Світлана Поробок. Два факти використання забороненої символіки зафіксовано на Хмельниччині під час святкування Дня Перемоги. Про це повідомила керівник прес-служби обласного управління поліції Інна Глега. У Хмельницькому ветеран прийшов на покладання квітів з георгіївською стрічкою. А в Славуті пенсіонер приніс на урочистості прапор з символікою радянського періоду. За обома фактами правопорушень працівники поліції проводять перевірку. На Хмельниччині відбулося 57 масових заходів, приурочених Дню Перемоги. Участь у них взяли понад 11 тисяч людей. Прес-служба патрульної поліції в області повідомляє, ніч минула без надзвичайних подій, але патрульних викликали 85 разів. Вони проводили профілактичну роботу з водіями, про недопущення кермування в нетверезому стані на дорогах та біля розважальних закладів міста і цілодобових магазинів. Патрульні зафіксували дві бійки компанії нетверезих молодиків, дві людини травмовані, ще три бійки вдалося зупинити на початку. На перехресті вулиць Зарічанської та Бандери молоді люди до 30 років побили невідомого. Його доправили патрульним екіпажем до лікарні. У прес-службі повідомляють, виявлено за ніч 25 порушень правил дорожнього руху – зупинки на знак «Стоп», проїзд на червоне світло та перетин суцільної лінії горизонтальної розмітки. Чергова акушерка Хмельницького міського перинатального центру Юлія Кирилюк інформує, за добу народилося два хлопчики та дві дівчинки. Найменша вага дитини – 3,5 кілограми, найбільша – 3 кілограми 650 грамів. Правоохоронці Кам'янець-Подільського та Теофіпольського районів виявили трьох браконьєрів, котрі в період нересту сітками ловили рибу. Як повідомила керівник прес-служби обласного управління поліції Інна Глега, в селі Острівчани, що на Кам'янеччині, 67-річний місцевий житель сіткою виловив 38 рибин. В селищі Стара Ушиця у місцевого жителя вилучили 5 риболовецьких сіток та більше 120 рибин. Ще одного 44-річного браконьєра виявили правоохоронці в селі Гаврилівка Теофіпольського району. На місцевому ставку чоловік ловив рибу хваткою. Він встиг спіймати 45 рибин. За даними фактами, відкриті кримінальні провадження. Санкція статті, що інкримінується чоловікам, передбачає штраф або обмеження волі на строк до 3 років з конфіскацією знарядь і засобів промислу та всього добутого. У центральній книгозбірні міста Хмельницького в рамках проєкту «Жива бібліотека» говоритимуть про туризм. Проєкт у закладі втілюють другий рік поспіль. На зустріч із читачами запрошують людей, яких можна читати, як живі книжки. Цього разу покличуть таких, що мають відношення до мандрівок і туризму, розповіла директор Хмельницької міської централізованої бібліотечної системи Тамара Козицька. Читачі почують, як одночасно поєднувати улюблену справу із подорожами. Сьогодні в нас відбувається чергова жива бібліотека, вона присвячена відкриттю туристичного сезону. Цей проект у нас вже діє 2 роки, вже пішов 3-й рік, і вона дійсно настільки популярна серед наших користувачів, серед хмельничан, що ми її, закінчуючи бібліотеку живу, плануємо наступну. І ця жива бібліотека, ми вирішили не просто туризм зробити присвячено, а, знаєте, така назва у нас «5 відтінків туризму». Іноді кажуть, там у мене робота, нема коли подорожувати, а це якраз той випадок, коли поєднує роботу з хобі. Починається жива бібліотека з 14-ї години, і хочу нагадати, як вона відбувається один на один. Тобто вона, це не лекція на зал, це ти приходиш і можеш задати питання саме тій людині, з ким ти хочеш поспілкуватись, почитати живу книгу, адже цікавих історій набагато більше, ніж про це написано книга. Сьогодні стануть відомі фіналісти чемпіонату Хмельницького з баскетболу. «Метеор» та «ХНУ» зустрінуться у першому півфіналі. Гра розпочнеться о 19-й годині в спортивній залі Хмельницького національного університету, повідомляє головний суддя змагань Юрій Тришпит. Ще один фіналіст визначиться у парі «Новатор» та «Мохіто». Ця гра розпочнеться о 20:30 на майданчику фізкультурно-оздоровчого комплексу «Новатор». Фінальна гра відбудеться у суботу, 12 травня о 14-й годині у залі «Новатор». На цьому наш випуск завершено. Зустрінемося за півгодини.